На цих позиціях поблизу Старого Айдару ситуація не змінюється впродовж кількох років. Обстрілів тут практично немає. Проте з оголошенням воєнного стану в Україні окупанти почали стягувати техніку. І страшніше із-за того, що це тут тихо. Не знаю, що від них очікувати, в принципі. За даними армійців, 2 дні тому на підкріплення окупантам зайшла колона бронівиків. З їхньої сторони з'їхало гусеничне БМП около там. Ну, колона. В общем, це ночью. Вот. Ну так, приїжджають, не підкріпляються. То їхні проблеми, хай всі підсилюються. Це нам треба боятися їм. Нових вказівок після запровадження воєнного стану військові не отримували. Розповідають, як і раніше, дотримуються Мінських угод. Натомість окупанти час від часу намагаються спровокувати українське військо на вогонь у відповідь. Провоцирують нас на постріл, що ми зробили. Ну, ми не провокуємося на це. Ми тихенько собі тут стоїмо, наблюдаємо, дивимося, щоб ніхто. Ну, якщо підходять, то вже відкриваємо вогонь. І все. Остерігаються армійці і вилазок ворожих диверсантів. З настанням холодів можливості ворога підступитися ближче значно зростають. Так нас розділяє річка. Здесь місцевість така, доліна, болото. Зараз наступлінням зими замерзаються. Тому не все чаще буде лізти. Денис черговий на посту. Через загрозу диверсантів пильно стежить за підступами до опорного пункту. В підрозділі, який тримає оборону Старого Айдара, служить уся його родина. Я прийшов в Збройні Сили України в 17-му році. Мені стало шкода за державу. Батько в мене з 14-го року пішов воювати. Я батьку сказав, що я теж не можу сидіти вдома, і пішов в Збройні Сили України. Потім мати за мною пішла, вся моя родина тут. Поки одні вартують, Роман готує обід. Пойде. 2 роки тому він змінив кітель шеф-кухаря одного з вінницьких ресторанів на військову форму. Тепер готує не для гостей закладу, а для бійців. Основне не то місце, де ти є, а колектив, з яким ти знаходишся, іде. От так. А тут приїжджаєш з відпуска і каже, не радий, нема такого. Навіть вдома в відпуску не так тягне, пару днів вистачає, а потім обратно хочеться. Рідним, близьким, у нас все нормально. Скоро будемо вдома, тепло, всі діти, всі ситі, все добре. Вірте, у нас все буде нормально. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Луганська область, 5 канал.